А це на папері, але вона намальована. А тут були так кошти там щось. Так, такі і є. Тут річ, от вони покинули. Тут була дерево славної помочі. Ні, та Юрій Васильович, то це. Ми коротше. Це подарок. Ні, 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 вікна, які малі, мучки і високі. А от, до речі, це... Вони ж не замовили. Сам палац і сам палац. Але на цьому, там ще є, в тому куті, на такому брішку. Просто тут фотографію мене ставили. Там є кусок донжона Коріятович. Їхній родич Боброк Волинський. А Боброк Волинський завдяки йому виграв на полковство. Він командир засадного полку. Для російського слава російського оружия. Але воно дуже красиво. Боброк Волинський, а це дуже скоріше. Давай починаємо. Я сюди вам розкажу. Хто справа воїнського московського князівства? Ну, представляю, красивий передом. Я просто хотів це маленький скам'єнець. Я би хотів розпочати сьогоднішню виставку з хвилини мовчання.